повітрі чути музику чарівну. Дзвенить сніжинок гомін золотий. Всім добрий день і щирі привітання. Стоїть вже на порозі рік новий. Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але свято Миколая – найприємніше із них. Миколай мандрує світом, він дарує усім дітям те, про що їх світлі мрії, їх бажання, їх надії. З Миколаєм, Україна! Сміху, радості, тепла! У кожнесеньку родину зичим щастя і добра! Вітаю вас із найсвітлішим і найрадіснішим християнським святом, святом радості і щедрих подарунків. Нехай цей прекрасний день принесе у ваші оселі світло, приємні несподіванки і кожному із вас подарує маленьке диво. Хай же вам мов сонце світить,
захищає, мов покров, Божа ласка і любов. Не за плату нагороду, а тому, що чесні з роду і шляхетні, не пусті, правді служите, святі. Один за одного подбайте, добро і ласку іншим дайте. І вам, старицею, воздасться, творіть для інших тільки щастя. Миру вам і добра, достатку, злагоди, світлої радості, благополуччя і родинного затишку. Нехай це світле свято стане для нас святом милосердя, святом доброти, прощення, любові до ближнього і наповнить наші українські сім'ї щастя і тепло. Творіть чудеса для інших, і диво обов'язково поступає до ваших осіб. Наслідне добро і тільки Миколая! Миру вам! Щастя на довгі роки!